Прем'єр-міністр України заявив, що от про план виходу, який складається з 5 етапів. Хотіли б детальніше про цих 5 етапів, якщо можна. Окей. Вони всі розписані. Це дійсно 5 великих етапів, але кожен з цих етапів має перемінні складові. Чому перемінні? В залежності від конкретної епідемічної системи, ми, наприклад, з першого етапу можемо перейти одразу на третій або на четвертий, або взагалі не дійти до другого. Ну, наприклад, мова йде про громадський транспорт. Це останній, напевно, момент, який мають пускатись, тому що за всіма висновками експертів, як європейських, так і світових, те, що Україна вчасно пішла на карантин і вчасно припинила рух міжобласний і дуже суттєво обмежила міський, зокрема, закрила метрополітени в великих містах, це один з чинників, що ми тільки на початку травня виходимо на показник захворюваності і смертності, який нам прогнозували на другу декаду березня. Тобто це величезний крок зроблений. Тому в залежності від того, як ми перейдемо пік, який ми мали перейти ще 17-го спочатку березня, потім 1 березня, потім 14 квітня, потім 18 квітня. Зараз фактично ми говоримо про те, що Академія медичних наук прогнозує такий пік орієнтовно на 8 травня. Від того буде розвиватися і ситуація. Ну, наприклад, ринки були в другій хвилі. Конкретна ситуація, ми прописали умови, мали можливість їх закрити. З 12 числа, я думаю, що запрацює багато підприємств сфери обслуговування, де можна забезпечити безпечні дистанції. Ну, зокрема, це, напевно, робота перукарень, про які багато хто вже говорить. Це, напевно, робота господарчих магазинів, це робота магазинів побутової техніки та багатьох інших, які дозволяють забезпечити соціальну дистанцію. Це є другий, правильно, крок. Є момент, який пов'язаний з виходом самої економіки з такого сплячого стану, тому що ми не пішли на повний локаут, ми не зупиняли підприємства, як в деяких європейських країн, тому що ми не дійшли до критичної межі, ми були до цього морально готові, як і до запровадження надзвичайного стану. Але в даному випадку нас в основному стримує, скажімо так, соціальна активність наших громадян. Коли виходить сонечко, і люди, плюючи на свою безпеку і безпеку своїх ближніх, нехтують соціальними дистанціями і влаштовують пікніки в місцях, де заборонено це робити. Ну, це, на жаль, наша вольнолюбність, я би так би назвав, яка навіть інстинктом самозбереження не завжди стримується. Щодо прохання міських голів про відкриття майданчиків, перукарень, в магазинів шиття. Це в мене маленька дитина, і в мене жінка з дитиною виходить кожен день з будинку, де в нас прямо навпроти будинку, і вона туди не заводить. Повірте, на жаль, не всі дотримуються карантину, не всі свідомі є. І я теж дуже би хотів, щоб ми відкрили. Але у нас не може бути умовного шведського чи якогось іншого північноєвропейського варіанту, тому що, на жаль, ми повинні бути реалістами. Наші громадяни десятиліттями виховували недовіру до влади, і вони вважають, що карантинні заходи для недопущення там масових заходів, Україну хочуть продати східному агресору, чи багато-багато інших фобій, з якими ми живемо. Майданчики відкриються на третьому, може, четвертому етапі, так само, як відкриються спортивні споруди. Активно працюється з спортивними федераціями щодо відновлення спочатку тренувального процесу і вже потім до запуску змагального процесу, і тим більше на самому-самому останньому етапі – це масові заходи. 11-12 травня, наскільки це кінцева точка? Вона може посунутись, тому що, як ви знаєте, ми були готові після закінчення карантину 24 квітня вже посуватися, але недотримання нашими громадянами і, на жаль, декількома релігійними організаціями карантинних заходів на Вербну неділю і особливо на Великдень призвели до закриття спочатку одного монастиря, потім другого, а зрештою потім і одного з міст, де монастир розташований, з дуже негативними наслідками. Відповідно, ми змушені були повністю відтермінувати це ще на декілька тижнів. Кожен такий крок – це плюс 2 тижні. Цих 5 етапів, я так розумію, вони будуть коригуватися залежно від кількості хворих на коронавірус. Кількості хворих і смертності.